Впрочем, в защите нуждаются не только украинские границы, но и пресса. Об этом заявляет председатель Национального союза журналистов. По словам Сергея Томиленко, за последний год участились нападения на представителей медиа. И потому он предлагает провести парламентские слушания по вопросам безопасности и свободы слова. Ведь ни один виновный до сих пор не наказан. Тормозится и расследование убийства Павла Шеремета. Журналисты требуют отчета, почему нет прогресса даже в самых резонансных делах. Сьогодні ми вважаємо, що безкарність за злочини проти журналістів, вона досягла критичної межі. Розслідування загибелі Павла Шеремета. На жаль, і міжнародні організації, і Національна спілка журналістів України, ми констатуємо відсутність правосуддя у цій справі і відсутність довіри до влади і до силовиків. Ми хочемо зупинити, відповідно, ось цей конвеєр порушень прав журналістів і розглядаємо, що саме парламентські слухання, на які мають прийти керівники силових органів, керівники влади і відзвітувати про те, що вони не лише на словах, а й на ділі, як вони докладають зусилля.